Місце зустрічі – центр Берліна. Восьмеро українських хлопців одразу привертають до себе увагу. У повсякденному житті це інженери, програмісти та бізнесмени. Утім, на 3 місяці вони вирішили перервати звичний ритм життя. Ми їдемо для того, щоб привернути якомога більше уваги і потім цю увагу перенаправити на допомогу тим, хто постраждав в результаті війни на Донбасі. Також ми їдемо, щоб подякувати українцям, які живуть в Європі, а також європейцям, які допомагають нам з початку Майдану, під час війни на Донбасі, по теперішній час. До Берліна вони приїхали з Дрездена. Стартували у Львові в середині травня. Попереду ще 10 тисяч кілометрів, 16 країн та багато ночей у наметах. Учасники велопробігу хочуть нагадати європейцям про незаконну анексію Криму. У Варшаві на знак протесту вони влаштували пікет. Європа зараз переймається більше своїми проблемами, але хотілося б, щоб європейці більше приділяли часу Україні. В медійному просторі, в спілкуванні і просто заради нашого спільного майбутнього разом. Врушаємо далі? Врушаємо. Троє учасників велопробігу воювали в зоні АТО на Донбасі. Тому ще одна мета акції – збір коштів на лікування поранених та підтримку сімей, які втратили рідних на війні. Велосипедисти заїхали і до East Side Gallery – залишків Берлінського муру, який розділяв Німеччину на 2 країни. Учасники велопробігу вважають, зі свідомості багатьох пострадянських людей стіна досі не зникла. Та війна, яка зараз у нас в країні відбувається, це якраз межа, яка розділяє цивілізаційний вибір. Ось майже те ж саме, тільки всередині, в голові. І ми не хочемо, щоб у нас в країні була така ж сама справжня бетонна стіна. І тому будемо робити все, щоб був мир і Україна була єдина, нероздільна, щоб Крим був в складі України і де-юре, де-факто, щоб Донецька, Луганська області відчували себе справжньою європейською частиною світу. У Берліні активісти також зустрілися з українськими волонтерами, які допомагають постраждалим на Донбасі. Підтримати велосипедистів прийшли представники українського посольства в Німеччині. Ці люди – це ті, хто пройшли війну, ті, хто бачили страждання на Сході, ті, хто вижили, ті, хто повернулися. Я вважаю, що це заслуговує найбільшого визнання, і тому я сьогодні з цими людьми для того, щоб їх підтримати. Попереду у велосипедистів – Нідерланди, Бельгія, Франція, Іспанія. Остання зупинка – Лісабон. Завершиться велотур в Одесі в День Незалежності.